Стіни Тернопільського палацу щастя, який вже не перший рік знаходиться у цьому приміщенні, здається, наскрізь просочилися позитивними емоціями, щастям, коханням. Проте пристрасті, які розгорілися останнім часом навколо місцевого РАЦу, жодного відношення до романтичних почуттів не мають. Тут одружились тисячі пар і дали імена багатьом малюкам. Тернопільський палац щастя у приміщенні на Майдані Волі 2 з 1963 року. У березні цього року Тернопільський господарський суд визнав право власності на перший поверх приміщення за філією Ощадбанку, який вже займає два поверхи приміщення. Представники юстиції кажуть, будинок – власність громади. Весь цей будинок був завжди власністю територіальної громади. На велике щастя для акціонерного товариства банку вони набули право власності на другий поверх, при тому, що громада понесла затрати, бо вони відновили їм другий поверх, як прописано в рішенні 63-го року. Громада понесла затрати на облаштування першого поверху. Те, що тепер приміщення РАЦу – власність банку – факт. Проте як бути з палацом щастя, до якого так звикли тернополяни? Нехай залишається. Ближче церкви. Треба дизайн краще зробити, можливо. А тут місце дуже добре, над озером і романтично. Тут гарно, люди вже звикли і тут, напевно, краще було. Аби палац щастя залишився у звичному приміщенні, обласне управління юстиції почало переговори з банком. Ми запропонували керівнику Ощадного банку укласти договір на 2 роки і 11 місяців. Однак банк з такою пропозицією не погодився. Вони сказали, що договір може бути укладений виключно на 2 місяці. Тобто 18 жовтня, 18 листопада і 18 грудня ми вже зобов'язані звільнити приміщення за адресою Майдан Волі 2. Виселяти РАЦ ніхто не збирається, кажуть у банку, а оренду на 2 місяці запропонували тимчасово, пояснює керівник філії. На сесії міської ради завтра, 31 жовтня, буде розглянуто питання щодо надання пільг нам в оплаті оренди по тих приміщеннях, які ми орендуємо. Ну і зважаючи на те, що ми ще такої пільги, рішення такого не отримали, то ми в договорі, який складений на 2 роки 11 місяців, прописали, що перший крок – це 2 місяці для того, щоб вирішити на сесії міської ради отримання цієї пільги. Вона буде тільки отримана. Ми тут же додатком до цього договору встановлюємо кінцевий термін 2 роки 11 місяців. Місто готове взяти на себе повністю витрати по утриманню цього приміщення. Тобто, вартість орендної плати коштувала б в місяць приблизно 2,5-3 тисячі гривень, тобто в межах 30 тисяч гривень в рік. Це витрати, які місто готове взяти на себе тільки заради того, щоб САКС залишився в цьому приміщенні. А от видатки на поточне утримання міський голова пропонує взяти управлінню юстиції, адже послуги РАЦу не безкоштовні. На сьогоднішній день ні головне управління юстиції, ні реєстраційна служба не має правових підстав вкласти хоч які-небудь кошти для того, щоб провести там поточний ремонт. Бо для того, щоб провести поточний ремонт, казначейство ми повинні надати договір оренди даного майна. Іде зима, іде навантаження на електропроводки. У нас минулого року горіла там електропроводка. Тим часом ремонт території перед будівлею кипить. Банк втілює ідеї, заплановані торік. Завершити планують до середини листопада.